Професія зірки є небезпечною для життя, адже на які тільки жертви не приходиться йти співакам заради власної кар'єри. Зірковий відчай духа молодий співак Кирило Туриченко зважився навіть позбавити себе власної пам'яті. Мовляв, хлопець в оточенні нової команди починає яскраву кар'єру з чистого аркушу, а попрощатися із сірим минулим вирішив у прямому сенсі слова. Стирали Кирилові спогади у секретній лабораторії, в яку наша знімальна група все ж змогла потрапити. Зазирнути туди разом зможемо прямо зараз. Ще при повній пам'яті ми застали Кирила Туриченка на знімальному майданчику. Про проект, що експериментує зі свідомістю, співак вирішив повідати нам особисто. Всім привіт, я Кирил Туриченко. Сьогодні ми знаходимося на зйомках моєго нового кліпу на пісню «Прости мене». Я предлагаю вам пройти сюди і побачити те саме крісло, на якому сьогодні буде стиратися пам'ять в моєму кліпі. Перед такою експериментальною процедурою хлопця позбавили навіть одягу. Я був привезен сюди без футболки, у мене отобрали все, навіть обувь. Ми йдемо, і я вас знайомлю, знаєте, з ким? Конечно же, здравствуйте, Ирина Загранична, это мой продюсер. Скажите, Ирина, что вас сподвигло вот именно снять клип у Кати Царик и почему именно эта песня? Ну, во-первых, эта песня настоящая, я не буду такая шутница, как Кирилл. Эта песня настоящая, очень с большим смыслом, а Катя, я думаю, что на сегодняшний день единственный человек, который может снять песню с большим смыслом и с такими словами, с такой музыкой. Я думаю, что это оценит, конечно, наш телезритель. Авторами загадкової ідеї нового відео стало подружжя Катя Царик та Юра Король, що тільки не повернулися із весільної подорожі. По левое плечо от меня стоит оператор Юра Король. Скажите, как прошел ваш медовый месяц? Шо? Натомість, замість мовчазного Юри, Кирило наздогнав молоду дружину Катю, яку того дня вітала вся її команда. Здравствуйте, Катя. Здравствуйте, Катя. Скажите, что сегодня здесь происходит? Ко мне обратился мой любимый Кирилл Туриченко, и я безумно этому рада. И он предложил мне провести незабываемый с вами медовый месяц и придумать ему идеи для клипа. И, кстати, очень вовремя, потому что в конце своего медового месяца я была в Барселоне, это был последний город, я была очень вдохновлена, и, собственно, мы придумали такую потрясающую, как мне кажется, идею для этого прекрасного мужчины. Насколько я хороший, мягкий пластилин? Это прекрасный человек, потому что он актер, помимо того, что это певец прекраснейший, но это такой шалунишка, он так любит баловаться. Пора работать. Да? Пора работать уже. Під прикриттям ролі ведучого Кирило сподівався уникнути участі у небезпечному експерименті із свідомістю. Проте команда «Мотор» повернула співака на страшне крісло лабораторії майбутнього. Тож достеменно невідомо, чи згадає нас Кирило наступної зустрічі. Проте відомо, що кліп «Прості мене» побачить світ вже через місяць. Прости меня, если ты сможешь.